Czy pieniany весь час були беззахисні? Чи була якась самооборона? Чи на Волині, чи в Галичині була ж УПА вже в цей період? Можливо, вони приходили на захист вашого села? Чи ні? Одесно, в нас в селі, так би мовити, якоїсь не було такої організації. Не знаю чому, чи так довіряли. Тобто дійсно, люди надіялися, що на добро людське, а не на бандитизм. Тому знаю, що десь чоловік 5 чи 6 мали карабіни. І більше нічого не було. І повісили такий метал для алярму. Значить, щоб якщо десь щось цей. Значить, заставляли, ну якби можна не так заставляли, а чергували ночі. Ходили з тими карабінами, але фактично такого захисту, щоб якась була така організація, якась таке щось, якесь не було того. Ну не було. Я власне дивуюся, чому воно так. Якось беззахисні були. Надто довірливі й добрі. Але весь час так, мабуть, не було, бо відомо, що були також польські жертви в вашому селі. Не так? було. Ні? Нас не було. У нас тільки польські жертви були, то один раз приїхали німці, ото застрелили. У нас ще було три жидівські родини, то вони застрелили оцих жидів і ще чотири українці, які мали з ними, жили по сусідству і там звинували. І тоді ще вбили отого Пєнтеля, майстера Солтеса. А ті чотири українці, які були їх прізвища? Що вбили при нагоді як жидів? Прус. Значить, то якраз родина прусів була, їх було четверо. До речі, пам'ятник для їх зберігається на цвинтарі в Пеняна з надписами, ще досі такому гарному вигляді. Так що були такі. А чи у вас були якісь сутички поблизу села між УПА і польськими відділами? От тоді, як я сказав, що перед зеленими святами, коли були випадки, що нас охороняли, захищали ті хлопці з Галичини, і крім цього, що поляки вбили маса українців, ми, коли вернулися охоронити своїх родичів, бачили побитих бандитів, які лежали, до них чомусь, я не знаю, залишили поляки без нагляду, без догляду. Чим кінчилося, де вони ділися з поля битви, я сказати не можу. А тобто там відбулася якась битва, так? Битва, коли то вже на границі між Холмщиною і Галичиною. Тобто ті бандити то були польські партизани, так? З якихось формувань польських. Та їх ж не можна назвати партизанами. То якесь було, якесь було зброд, то було якась, бо знаєш що, я вже не раз говорив, не знаю. Одним словом, то були фактично люди з сусідніх сіл, які, і мабуть, щось АК і батальйони хлопські теж якось грали. Брали в тому участь. А чи з колонії у вас була? Ніхто не бачив